Вітаю! В ефірі «Книга скарг» і нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити новим рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я України. Сьогодні ми з'ясуємо, чому раптом вирішили відмовитись від ліків, які використовували впродовж багатьох років для лікування грипу та застуди у дітей. МОЗ не рекомендує, або від яких препаратів краще відмовитись при лікуванні грипу чи застуди. Наприкінці 2017 року Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України склав перелік препаратів, які не рекомендовано вживати для лікування грипу чи застуди у дітей. Серед них – антибіотики, інтерферони, антигістаміни, противірусні препарати, імуномодулятори, сиропи від кашлю, комбіновані ліки від застуди, вітаміни та рослинні препарати. Люди здивовані такими рекомендаціями. Вони не можуть зрозуміти, як можна відмовитись від препаратів, які роками використовували при лікуванні грипу чи застуди, і питань у них більше, ніж відповідей. Медики кажуть, такі рекомендації для них не новина. Вже у 2012 році були такі рекомендації. Той перелік стосувався населення взагалі, а цей перелік стосується дітей. І додавалися нові препарати в цьому переліку, такі, яких не було в першому переліку. А саме, не було там сиропів від застуди, не було антигістамінних препаратів, не було комбінованих жарознижуючих препаратів, вітамінів не було. Опублікований перелік препаратів, які не рекомендовано вживати для лікування грипу чи застуди, не є нормативним документом. Це є рекомендований документ і базується він на рівні доказової медицини. Тобто всі ми чомусь протягом всього життя. Те саме відбувається і в медицині, як в будь-якій іншій науці, як в будь-якій іншій галузі. Ми щось робимо, отримуємо якісь здобутки, отримуємо якісь результати, отримуємо досвід, і на тому досвіді, якби на цій доказовій базі, ми вже можемо просуватися далі. Протягом багатьох років багато препаратів, які використовувалися, в принципі, не надали такого 100%, або ми не будемо казати про 100%, негарний відсоток, да, ну хоча б такого високого відсотку ефективності. Тому, зважаючи на те, що вартість препарата, використання якихось складових, які можуть надавати побічні дії, є рекомендації, з'являються рекомендації, за якими не рекомендується приймати цей препарат, тому що нема такої повної доказової бази, що він є дійсно таким потрібним препаратом для цього захворювання. Тому і виникло зараз питання про цей перелік. Чому ж багато років поспіль нині нерекомендовані препарати призначались для лікування грипу чи застуди? Останнім часом медицина не тільки України, медицина всього світу страждає від такого поняття, як поліпрагмазія. Тобто багато медичних препаратів, багато фармацевтичних кампаній, багато пропозицій, багато моментів, які впливають на роботу лікаря. І таким чином ці препарати, звісно, ми вводимо. Протягом багатьох років вони використовувались. На теперішній час ми вертаємося трошки, це навіть не назад, це вперед, це крок до профілактики. Профілактичної медицини, в якій мінімум медичних препаратів, які дійсно потрібні при тому чи іншому захворюванні. Тому от цей перелік і є таким, який зараз пропонується для медичних працівників, для лікарів. Виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун розмістила цей перелік препаратів на своїй сторінці у Фейсбуці з коментарем. Велика кількість ліків або їхня висока вартість зовсім не гарантують, що ці препарати допоможуть вам вилікуватися. Часто популярні ліки, які пацієнти звикли вживати або придбали за рекомендацією друзів чи навіть деяких медиків, не мають доведеної ефективності для лікування грипу і вірусних інфекцій. Очільниця МОЗу закликала медиків користуватися міжнародними протоколами, в яких зібрані найдієвіші нині методики лікування пацієнтів. Батьки ж лікують дітей за власним алгоритмом. Чим лікуємо? Таблетками. А якими? Тобто лікарі прописують? Лікар, собі? Лікар. Все до лікаря ходимо. І все, якби все, що лікар прописує, все купуємо? Все купуємо, да. Все купуємо і все п'ємо. Якщо вже крайній случай, то антибіотики даємо. В основному завжди, тому що вони не проходять легко нічого. Ну, всі таблетки, які врач приписує. Ми лікуємо, збиваємо температуру, нурофен, якщо велика температура, ну все, про це вірусні, не вірю і не хочу
їх давати дитині. Спочатку з лікарем консультуємося, приходить обов'язково, а тоді вже даємо, що лікар назначить. Чим лікуємося? Так. Чаєм з медом. А препаратами, які прописує лікар? Ну, ми стараємося вдома самі. До лікаря, завжди до лікаря ходимо, а потім вже думаємо, чим самим, чи щось купляти. Йдемо до лікаря, лікар виписує, чим лікувати. Самолікуванням я стараюсь не зловживати. А чого? Ну, як вам сказати, можна самі дати щось не то, і не дай Бог, щось дитиною ще буде. Тому я не зловживаю цим, дякую. Якщо у людини немає важких хронічних хвороб, а перебіг її вірусної інфекції відбувається під контролем лікаря, її організму потрібно надати змогу самостійно впоратись із хворобою. Практично у РВІ, якщо вони протікають у чоловіка здорового, без хронічних бактеріальних воспалительних очагів, вроді гайморита, фронтита, бронхіта тяжелого, там склонності к пневмоніям і так далі, за здоровим імунітетом, у такого чоловіка не тяжелий ОРВІ проходять самі. Причем достоверно установлено, что бы ты ни делал, лечишь ты это, не лечишь ты это, там пляшешь, поешь, не знаю, что угодно, на ушах стоишь, ОРВИ будет течь столько, сколько течет. То есть, если ОРВИ, вызванное данным вирусом, течет там 5 дней, значит, оно и будет течь 5 дней. Если 7, то 7. Если 10-14, то ты этот процесс никакими препаратами не ускоришь. Що ж думають медики Хмельниччини про препарати, які є в МОЗівському переліку? Антибіотики. Це вже давно доказано, що антибіотик ніяким чином не впливає на розвиток вірусної інфекції. Антибіотик є препаратом, який потрібно надавати за рекомендаціями лікаря в тому випадку, коли приєднується бактеріальна інфекція. Це має обов'язково з'ясувати лікар, лікуючий лікар, і тільки в такому випадку призначити антибіотик. Ні в якому разі антибіотики не рекомендуються починати як базову терапію вірусної інфекції. Імуномодулятори. Не потрібно призначати імуномодулятори, які не є доказовими, якими весь світ не користується, за виключенням України та, мабуть, декількох країн пострадянського простору. Я завжди казала, що це дуже небезпечний момент, і з ним треба дуже бути обережними, тому що імуномодулятор стимулює імунну систему. Вимагає працювати активніше. Якщо ви вже набігалися, надпрацювалися, не спали ночами і виснажені, а вас ще почати стимулювати, наприклад, тою ж самою кавою, ви кінець кінцем просто-напросто можете впасти. Те саме ми можемо зробити з незрілою імунною системою. Якщо вона не готова до такої стимуляції, ми можемо зробити тільки гірше. Препарати, які відносяться до класу так називаємих препаратов с недоказанной эффективностью и безопасностью. Это вовсе не значит, что они не работают. Они работают. Только вот предугадать до конца последствия, скажем так, неразумного, неумелого назначения иммуномодуляторов достаточно сложно. В лучшем случае они чуть-чуть облегчат состояние, и выздоровление будет более легким. В нейтральном случае они не помогут. В худшем случае они могут навредить. Дело в том, что иммуномодуляторы, которые обожают наши мамочки скупать в аптеках с бабушками, и иногда назначают врачи, семейные, там, педиатры, они, в общем-то, в своих инструкциях не содержат всего того перечня противопоказаний, которые там должны содержаться. Более того, некоторые противопоказания там внесены как показания. Например, ВИЧ-инфекция, при которой категорически нельзя никаких иммуностимулирующих препаратов. Например, онкопроцессы, даже те, которые были когда-то в анамнезе, и человек от них уже успешно излечен. Например, аллергические заболевания, аутоиммунные заболевания. При них нельзя тревожить иммунную систему, потому что она и так разбалансирована. Противірусні препарати. Доказано, що в принципі є тільки деякі противірусні препарати, які впливають на певні штами вірусів. Коли дитина захворює вірусною, звичайну вірусну інфекцію, жоден з батьків не знає, яким саме вірусом дитина захворіла. Тому от таким чином безпідставно призначати противірусні препарати не є сенсом. Вони можуть не дати ніякого ефекту,
а деякі побічні дії можуть вплинути на стан здоров'я дитини. Якщо це дійсно є захворювання на грип, є сталі препарати типу азальтамівіру, які за рекомендацією лікаря можна використовувати. Якщо що ж це вірусна інфекція не підтверджена, тобто ми не знаємо, це вірус А, Б, і їх дуже велика кількість штамів, в такому випадку не рекомендується давати противірусні препарати. Інтерферони. Просто так давати інтерферони для того, щоб лікувати вірусну інфекцію, це вводити чужорідний білок, який, в принципі, має в основному ефект плацебо, як так скажемо. І невідомо, від чого дитина видужила. Від того, що в неї є хороша імунна система, і вона вже видужила. Чи від того, що ми ввели туди інтерферон. Сиропи від кашлю. Що стосується відхаркувальних препаратів. Так, дуже багато років вони призначалися, і кашель треба було лікувати. В принципі, кашель – це фізіологічна реакція організму на подражник. При початку вірусної інфекції кашель має в основному подражнювальний характер, тому що існує що? Набряк носа, набряк глотки, пересихає носоглотка, викликає кашель. Протикашльові засоби можуть зробити біду в тому плані, що ми перестаємо кашляти, і все, що збирається в носоглотці і в ротоглотці, лишається там, починає розростатися і може призвести до дуже недобрих наслідків. Що стосується відхаркувальних препаратів, в основному вони не рекомендуються дітям до 4-5 років, тому що система організму ще не сталі, і особливо маленькі дітки, які не вміють нормально відкашляти, які не вміють нормально звільнитися від того мокротиння слизу, який набирається, а відхаркувальні препарати ще більше його збільшують кількість того слизу. Може статися і дуже неприємна річ, дитина може захлинутися, це може бути аспірація, і це вже буде потребувати реанімаційних якихось заходів. Антигістамінні препарати. Вже давно доказано, що вони ніяким чином не вплинуть на той набряк, який викликається вірусною інфекцією, і можуть тільки зробити гірше і надати якихось побічних дій. Але знов-таки, все це потрібно робити виключно за рекомендаціями лікаря, тому що є різні причини. Є моменти, коли дитина дійсно є схильність до алергічних реакцій, і тоді можливо, сімейний лікар або педіатр дійсно призначить вам щось антигістаміне, тому що він розуміє, що це потрібно. Лікарі зізнаються, що їхні колеги по-різному відреагували на складений МОЗом перелік препаратів, які не рекомендовано вживати при лікуванні грипу чи застуди. Все нове потребує часу для того, щоб воно війшло і щоб воно отримало свій якийсь результат. Тому медичні працівники по-різному до цього відносяться, так само, як і я спочатку, його слухаючи багато років, працюючи за іншими протоколами, за іншими рекомендаціями, треба це спробувати. Але коли ти маєш життєвий досвід і досвід лікаря, ти маєш можливість використовувати ці рекомендації для того, щоб щось змінити, щоб дійсно, можливо, зменшити навалу тих лікарських засобів, які попадають в маленький ще ростучий організм маленької дитини. І, можливо, в подальшому ця дитина буде рости з кращим імунітетом. Можливо, відношення батьків зміняться, тому що це теж дуже і дуже важливо. Саме перше наше завдання – це не напічкати дитину лікарськими засобами, а дати їй можливість нормально з цим поборотися. Для чого? Щоб її імунна система відпрацювала відповідь і була більш сильнішою. Якщо ми дамо цю можливість зробити, то тоді наступну вірусну інфекцію він, дитинка сприйме вже абсолютно інакше. Бажаю вам здоров'я у новому році. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова.